Ситуацію на Донбасі обговорили президент України Петро Порошенко із канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Головна тема – виконання мінських домовленостей. Не оминули й тристоронні газові консультації у форматі Україна-Росія-ЄС. Також скоординували позиції для наступного раунду переговорів, який заплановано на 29 жовтня. Розмова українського та німецького лідерів відбулася напередодні дводенного засідання Європейської Ради. Воно почнеться в Брюсселі вже сьогодні.